Марк Твен. Пригоди Тома Сойера Читає Вікторія Ткачук. Для каналу Світ Казок. Розділ 33. Доля Індійця Джо. За кілька хвилин. новина вона стала відома всьому місту. І одразу ж близько десятка човнів з людьми поспішили до печери Макдугала. А слідом за ними поплив переповнений людьми пароплав. Том Сойер був у човні разом із судею Течером. Коли відімкнули двері печери, в похмурому присмерку люди побачили жахливе видовище на землі лежав мертвий Індії Джо, притулившись обличчям до щілини в дверях. Здавалося, його очі до останньої хвилини не могли відірватися від світла і радощі вільного світу. Том був зворушений, бо з власного досвіду знав, як страждав цей нещасний. Та, хоч як жаль було йому індійця, але він одночасно відчув велике полегшення і тільки тепер по справжньому зрозумів, яким тягарем лежав у нього на душі вічний страх з того дня, коли він викрив на суді цього кровожерливого злочинця. Кривий ніж метиса з переламаним лезом лежав поблизу. Міцний нижній брус дверей було порубано і посічено цим ножем. Але то була марна робота, бо їх підпирав камінь, якого не міг розрізати ніж. Натрапивши на цей камінь, ніж зламався. Та коли б навіть не було цієї кам'яної перепони, праця індійця все одно була б марна, бо Джо не міг би протиснутися під дверима. І він знав це. Отже, рубав ножем аби лише робити щось. Аби якось змарнувати час і розвіяти свої жахливі думки. Звичайно, в розколенах стін недалеко від входу печери можна було знайти 5-6 недогарків, залишених туристами, але тепер не було жодного. В'язень знайшов їх і з'їв. Йому пощастило піймати кількох кажанів, їх він теж поїв, залишивши від них тільки пазури. Нещасний умер з голоду. Недалеко повільно зростав із землі сталагміт, що його утворювали протягом століть краплі води, які спадали з навислого над ним сталактита. В'язень відломив верхівку сталагміта і поклав на нього камінь, в якому видав ямку, щоб коштовні краплі збиралися в ній. Одна крапля падала кожні 20 хвилин з жахливою регулярністю маятника. За 24 години. Набиралася одна десертна ложка. Ця крапля падала вже тоді, коли будували піраміди, коли руйнували Трою, коли було засновано Рим, коли розпинали Христа, коли Вільгельм завойовник створював Британську імперію, коли Колумб вирушив у море. Вона падає і тепер і падатиме й тоді, коли всі згадані мною події відійдуть у вічність. Коли їх поглине глибока ніч забуття, невже все на світі має свою мету і свій сенс, невже ця крапля терпляче падала протягом п'яти тисяч років тільки для того, щоб у свій час заспокоїти спрагу цієї людської мошки? І чи є в неї інша важлива мета, яку вона повинна здійснити протягом наступних тисячоліть? Чимало років уже минуло відтоді, коли злощасний метес витовбав ямку в камені, але й досі турист, який приходить побачити дива печери Макдугала, найдовше зупиняється біля цього каменя, спостерігаючи, як поволі падають краплі. Чаша індійця Джо стоїть першою в списку див печери, навіть палац Алладіна не може змагатися з ним. Індійця Джо поховали коло входу в печеру. На цей похорон люди з'їхалися в човнах, і фургонах, з містечка, з ферм і хуторів за сім миль довкола. Фермери привезли з собою своїх дітей, а також харчі й випивку, і говорили потім, що похорон метиса дав їм майже стільки ж задоволення, скільки б вони мали, коли б їм удалося побачити, як його повісять. Похорон поклав кінець одному починанню, яке росло й росло, а саме. Петиції до губернатора штату про помилування індійця Джо. Під петицією було багато підписів. З цього приводу відбулося кілька мітингів, де було виголошено гарячі промови і проливалися щедрі сльози. Створився комітет дуже наполегливих жінок, які вирішили йти до губернатора в глибокому траурі, розжалобити його своїми риданнями і благати, щоб він був милосердним ослом. І потоптав ногами свій обов'язок. Інді Джо обвинувачувався у вбивстві п'яти жителів містечка. Але що ж із цього? Якби він був сам диявол, знайшлася б достатня кількість слабоумних, готових підписатися під петицією про його помилування і капнути на неї одну сльозу своїх багатоводних запасів. Наступного ранку після похорону Том відвів гека в затишне місце для важливої розмови. На той час гек уже знав усе про Томову пригоду від валіці й удови Дуглас, але на думку Тома вони не сказали йому про одну річ ось про це він і хотів тепер поговорити з приятелем. Гек насупився. Він сказав Я знаю, про що це. Ти був у номері другому і не знайшов нічого, крім горілки. Ніхто не казав мені, що це ти ходив туди. Але я сам здогадався, як тільки почув про цю історію з горілкою. І я зрозумів, що ти не знайшов грошей, бо коли б знайшов, то придумав би якось мені сповістити, навіть коли б ховав це від усіх інших. Томе, мені завжди щось ніби говорило, що нам не дасться в руки цей скарб. Ні, геку, це не я виказав того корчмаря. Ти ж знаєш, що в суботу, коли ми йшли на пікнік, у корчмі все було гаразд. Ти хіба не пригадуєш, що ти мусив там вартувати тієї ночі? Ще пак, тепер мені здається, що то було аж рік тому, а воно ж сталося тої самої ночі, коли я йшов слідом за індійцем Джо, аж до будинку вдови. То це ти його вислідив? Еге, -е. тільки про це ні слова. Я певний, що в індійця Джо є ще друзі. Я не хочу, щоб вони схопили мене і робили зі мною всякі штучки. Коли б не я, він був би тепер у Техасі. Втік би, наче й не був тут. І гек розповів як величезну таємницю всі свої пригоди. Том досі чув тільки частину цих пригод, ту, яка була відома з уст старого валіця. Розумієш, сказав гек, повертаючись до головного питання, той, хто тягав горілку з номера другого, потяг звідти і гроші. Так чи так, а для нас вони загинули, Томе. Геку, ці гроші ніколи й не були в номері другому. Що? гек пильно подивився в обличчя товаришеві. Томе, ти знову натрапив на слід цих грошей? Геку, вони в печері. У гека заблищали очі. Скажи ще раз, Томе, гроші в печері. Томе, ти це жартомачу, серйозно. Серйозно, Геку. Я ніколи за все життя не казав так серйозно. Хочеш піти туди зі мною і допомогти мені дістати ці гроші? Ще пак, звичайно, піду. Тобто, якщо ми можемо знайти їх і не заблудитися. Геку, ми можемо це зробити без усякого клопоту. Чудово. А чому ти гадаєш, що гроші в. Чекай, геку, поки ми туди доберемось. Якщо ми не знайдемо грошей, я віддам тобі мій барабан і все, що в мене є. Віддам! їй богу. Гаразд. А коли підемо? Хоч зараз, якщо хочеш, чи в тебе вистачить сили. А це далеко йти в глибину? Я вже трохи чалапаю, але більше милі не пройду. Томе, принаймні я так думаю, що не пройду. Кожен крім мене, геку, йшов без п'ять миль, але є дуже коротка дорога, про яку не знає ніхто, крім мене. Геку, я привезу тебе прямо туди в човні. Я буду веслувати туди і назад, усе сам. Тобі й пальцем не треба ворухнути. «Їдьмо зараз, Томе. Гаразд, нам треба взяти трохи хліба і м'яса та наші люльки, та порожній мішок, краще два мішки, та ще дві-три шворки від паперового змія, та трохи отих нововинайдених штучок, що їх звуть сірниками. Скільки разів шкодував я, що їх не було зі мною, коли я сидів там у печері? Десь після 12-ї години дня хлопці позичили в одного громадянина його маленький човник, користуючись тим, що громадянина не було вдома, і вирушили в свою мандрівку. Коли минули головний вхід до печери і пропливли ще кілька миль, Том сказав Бачиш той крутий схил, що йде вниз від печери, там двері. Схил здається гладким і рівним, ні будинків, ні дерев, самі кущі, та й ті схожі один на одного. Але ти бачиш там, де сув, біле місце, то моя позначка. Ну, виходьмо. Вони причалили. А тепер, Геку, ти звідси можеш прутиком дістати до тієї дірки, через яку я виліз із печери. Ану, подивись, чи можеш знайти її? Геку б шукав усе довкола і нічого не знайшов. Том з гордістю підійшов до кущів і сказав: Ось вона, подивись, геку. Де ще можна отак пролізти? Тільки ти про це ані телень. Весь час я хотів стати розбійником. Та все не було такої нірки, а йти навкруги було нудно. Тепер цей хід наш, і ми в нього не пустимо нікого, тільки Джо Гарпера та Бена Роджерса. Бо, звичайно, треба, щоб у нас була ватага, а коли вдвох, то це ж які розбійники. Ватага Тома, Соєра, це звучить чудово, правда, геку? А вже ж чудово, Томе. А кого ми будемо грабувати? О, майже всіх проїжджих, перехожих. Так завжди роблять розбійники. І вбивати їх? Ні, не завжди. Краще тримати їх у печері, поки не сплатять викупу. А що таке викуп? Гроші. Ти наказуєш полоненому зібрати своїх друзів, скільки він може, і коли протягом року друзі не дадуть викупу, тоді ти вбиваєш його. Таке правило розбійників. Але жінок не можна вбивати. Їх просто замикають, а не вбивають. Вони завжди красуні і багачки і страшенно лякливі. У них забирають годинники та всякі речі, але розмовляти з ними треба ввічливо, скинувши капелюха. Нема ввічливіших людей, ніж розбійники. Ти це прочитаєш у кожній книжці. І ось жінки через кілька днів закохаються в них і, побувши в печері тиждень-два, вже перестають плакати, а потім їх уже й не виженеш із печери. Виведеш її геть, вони назад, так в усіх книжках написано. Так це ж чудово, Томе. По-моєму, це навіть краще, ніж бути піратом. Так, це справді краще, бо ближче додому і до цирку можна піти, і взагалі. Тим часом хлопці вже перетягли з човна весь вантаж і влізли в печеру. Том ішов попереду. Вони дійшли до протилежного кінця галереї, прив'язали шворки до виступу скелі. І рушили далі. Через кілька кроків хлопці прийшли до джерела, і Том відчув, що весь тремтить. Він показав гекові залишки свічки на купці глини при самій стіні, і розповів, як він і Бекі стежили за мерехтінням вогника. Непомітно для себе хлопці почали розмовляти пошепки, бо їх гнітила тиша й темрява. Вони рушили далі і незабаром підійшли до того місця, де Том колись натрапив на майданчик, який закінчувався проваллям. При світлі свічок хлопці побачили, що то була зовсім не безодня, а тільки стрімкий схил, вглибшки 20 чи 30 футів. Том прошепотів А тепер я тобі щось покажу, геку. Він підняв над головою свічку і сказав А заглянь за ріг, бачиш там, на великій скелі, зроблено димом від свічки. Томе це хрест. Розумієш тепер, де номер другий? Під хрестом? Ага, зрозумів. Тут я й побачив індійця Джо з свічкою в руці. Деякий час гек дивився на таємничий знак, а потім сказав тремтячим голосом Томе, ходім звідси. Що, і залишити скарб? Так, залишити. Дух індійця Джо, напевно, блукає десь тут поблизу. Ні, геку, ні. Якщо він і блукає, то в тому місці, де вмерметись, біля входу в печеру, за п'ять миль звідси. Ні. Томе, дух митися не там, він вештається біля грошей, стереже гроші. Я ж знаю звички духів, і ти теж прекрасно знаєш. Том почав думати, що гек, може, справді має рацію, і непевний страх закрався в його серце. Раптом одна думка осяяла його. Які ж ми з тобою дурні обидва, адже ж дух індійця Джо не стане вештатись у тих місцях, де хрест. Цей доказ виявився переконливим і справив велике враження. Справді, Томе, я й не подумав про це, ти маєш рацію. Наше щастя, що тут хрест. Мабуть, таки спустимося і пошукаємо тієї скриньки. Том поліз перший і по дорозі вирізував глиняному спуску нерівні приступки. Гек ішов за ним. З печери, де стояла велика скеля, виходило чотири галереї. Три з них хлопці оглянули і нічого не знайшли. В четвертій знайшли маленьку нішу, де лежало кілька ковдр, старі піджаки, шкурка від шинки та обгризані курячі кістки. Але скриньки з грошима не було. Хлопці обшукали все, але дарма. Нарешті Том сказав він казав під хрестом. Так, може, це саме під хрестом і є? Не можуть же вони бути під скелею, бо вона дуже вгрузла в землю. Вони знов заходилися шукати. Нишпорили довго і старанно і нарешті сіли відпочити. Гек не міг нічого придумати. Тоді Том сказав Слухай, геку, з одного боку скелі є сліди ніг і тільки крапель воску від свічки, а з другого боку скелі цього нема. Що б то могло означати? Їй богу, гроші таки під скелею, я йду купати глину. Це слушна думка, Томе, жваво відгукнувся гек. Том витяг свій ніж, справжній барлоу, не встиг він викопати чотирьох дюймів, як ніж стукнув об щось дерев'яне. Геку, ти чуєш? Тепер і гек старанно копав, вигрібаючи землю руками. Незабаром вони викопали і витягли кілька дощок. Під ними був хід, що вів під скелю. Том заглянув туди і просунув руку з свічкою так далеко, як тільки міг, але так і не побачив, де закінчується нора. Він сказав, що піде подивитися. Зігнувшись у три погибелі, Том проліз крізь вузький отвір. Покручений хід увесь час заглиблювався в землю. Том ішов спочатку праворуч, потім ліворуч, а гек за ним. Пройшли ще короткий поворот, і раптом Том вигукнув: Що це, геку? Дивись. Це вона, скриня із скарбом, напевно, стоїть собі в затишній печері поряд з порожнім ящиком з-під пороху. Кількома рушницями в шкіряних футлярах, двома чи трьома парами старих мокасинів, шкіряним поясом і ще деякими старими речами, досить попсованими водою. Нарешті знайшли, сказав гек, загрібаючи рукою купу потемнілих монет. Які ж ми тепер багатії, Томе. Геку, я завжди був певний, що ми знайдемо його. Тепер він наш, хоч і важко повірити такому щастю. Проте не будемо гаяти часу, треба зараз же витягти скриньку. Цікаво, чи можу я підняти її. Скринька важила фунтів п'ятдесят, Том силу міг підняти її, але нести її було дуже незручно. Я так і думав, сказав він. Пам'ятаєш, коли вони несли цю скриньку в зачарованому будинку, я бачив, що їм важко. Добре ми зробили, що взяли з собою мішки. Невдовзі хлопці пересипали гроші в мішки і перетягли їх на гору, на ту скелю, що була позначена хрестом. А тепер візьмімо рушниці й інші речі, сказав гек. Ні, геку, залишимо їх там. Вони нам знадобляться, коли ми підемо в розбійники. Ми будемо там тримати їх весь час, влаштовувати оргії. Це пригарне місце для оргій. А що це таке оргії? Не знаю, але розбійники завжди влаштовують оргії. І, звісно, річ, нам теж доведеться влаштувати оргії. Ходімо, геку, ми тут уже досить довго, вже пізно, по моєму, та їсти хочеться. Попоїмо й покуримо, коли сядемо в човен. Вони вийшли в густий чагарник. Обережно озирнулися навкруги, побачили, що на березі нікого нема, і пішли обідати та курити в човен. Коли сонце схилилося прух, вони відштовхнули човен і попливли. Том висловав уздовж берега і весело говорив з геком. Причалили вони до берега, як тільки стемніло. Отепер, Геку, сказав Том, сховаємо гроші у вдови дуглас на горищі її дровника, а вранці я прийду, ми полічимо їх і розділимо, а тоді знайдемо для них безпечне місце в лісі. Ти лежи тут тихенько й стережи, поки я збігаю по візок Бенні Тейлора, я повернуся за хвилину. Він зник і незабаром справді повернувся з візком. Хлопці поклали туди два мішки, прикрили їх дрантям і стали видиратися нагору, штовхаючи вантаж перед собою. Дійшовши до будинку валійця, хлопці зупинилися перепочити. Тільки зібралися рушити далі, як на вийшов старий і спитав Гей, хто там? і Том соєр. Добре, ходімо зі мною, хлопці. Ми вас давно чекаємо. Ану, швидше, ідіть попереду. Я допоможу вам штовхати візок. «Ого, та він не такий легкий, як я гадав. Що у вас тут, цегла чи брухт? «Брухт», – відповів Том. Я так і думав. Хлопці в нашому містечку можуть, як дурні, марнувати весь свій час і сили, збираючи Брухт, за який їм на заводі дадуть центів шість, а працювати здебільшого не хочуть, хоч могли б заробити вдвоє більше. Але така вже людська вдача поспішайте, поспішайте. Хлопці зацікавились, чого це треба було їм поспішати. Не скажу, побачите, коли приїдемо до вдови Дуглас. Гек був трохи збентежений, бо його частенько обвинувачували в тому, чого він не робив. Тому він боязко сказав Містер Джонс, ми ж нічого поганого не зробили. Старий розреготався. Не знаю, Геку, не знаю, хлопче мій. Нам нічого не відомо про це. Та ви ж і вдова Дуглас, нібито друзі. Так, вона мені друг, це правда, той гаразд. «Так чого ти боїшся? Гек, який завжди повільно думав, не встиг відповісти на це запитання, як його разом з Томом уштовхнули в вітальню місіс Дуглас. Містер Джонс залишив візок біля дверей і пішов за ними. Кімната була яскраво освітлена, і в ній зібралися всі імениті жителі містечка. Тут були течери, гарпери, роджерси, тітка Полі, сід, Мері, священник, редактор газети і ще багато людей. Усі вдягнені в найкращі вбрання. Вдова зустріла хлопців так лагідно, як рідко зустрічають гостей, що з'явилися у такому брудному одязі, вони були вимазані глиною і закапані свічковим лоєм. Тітка Полі густо почервоніла від сорому, насупилась і похитала головою, поглянувши на Тома. Але ніхто й наполовину так не страждав, як самі хлопці. Містер Джонс сказав: Тома не було дома. Я вже втратив надію знайти його, але зустрівся з ним і з геком біля самих моїх дверей і от поспішив привезти їх сюди. І прекрасно зробили, відповіла вдова. Ходімо зі мною хлопці. Вона відвела їх до спальні і сказала А тепер умийтеся і переодягніться. Тут два нові костюми, сорочки, шкарпетки, все, що треба. Це, власне, гекові речі. Ні, ні, геку, не треба дякувати. Містер Джонс купив один костюм, а я другий. Але вони годяться вам обом. Одягайтеся. Ми почекаємо. А коли будете готові, заходьте до вітальні. І вона залишила їх. Розділ тридцять четвертий. ТОМІВ СЮРПРИЗ. ГЕК сказав Томе. Ми можемо втекти через вікно. Коли б тільки знайти мотузку. Вікно невисоко над землею. Та що це ти? Нащо нам тікати? Ну, знаєш, не звик я до такої компанії, я цього терпіти не можу. Не піду я туди, Томе. Пусте, вигадав ще, а я на це не зважаю. Ти не бійся, я тобі допоможу. Тут увійшов сід. Томе, сказав він, тітонька чекала на тебе цілий день. Мері приготувала твій недільний костюм, усі турбувалися, де ти запропастився. А звідки це в тебе на костюмі Лой і глина? Ну, містере, сіді, краще дбайте про власні справи. А все ж таки, з чого це такий гамір Це звичайна вечірка у вдови. Цього разу вечірку влаштовано на честь містера Джонса та його синів за те, що вони захистили вдову тієї ночі. Слухай, я можу тобі сказати щось, коли хочеш знати. Ну, що? Розумієш, старий містер Джонс збирається цієї ночі здивувати тут усіх. Але я підслухав його таємницю, коли він розповідав про неї тітонці, і думаю, що тепер це зовсім і не таємниця. Всі знають, вдова теж, хоч вона й удає, ніби нічого не знає. О, містер Джонс дуже хотів, щоб гек був тут. Без гека він не хотів розкрити свої таємниці. Та в чому ж таємниця, сіде? А в тому, що це гек вислідив розбійників. Містер Джонс думає, що він страшенно здивує всіх своєю таємницею, але можеш бути певний, що у нього нічого не вийде. Сід задоволено захихикав. Сіде, це ти роздзвонив? Байдуже хто знають і все. Сіде, у цілому місті є тільки одна людина здатна на таку підлість це ти. Якби ти був на місці гека, ти б ганебно втік з гори. І нікому не розповів би про розбійників. Ти тільки здатний на підлість, і терпіти не можеш, коли кого небудь хвалять за хороший вчинок. Ось тобі. А подяки не треба, як каже вдова. Том дав сідові ляпаса і випроводив його з тусанами за двері. Тепер йди геть, можеш поскаржитися, коли хочеш, щоб завтра тобі всипали ще раз. За кілька хвилин гості вдови вже сиділи за столом і вечеряли. Дітей посадили в їдальні за маленькі столики згідно з звичаєм тих місць і тих часів. Містер Джонс вибрав слушний момент і виголосив коротку промову. Він подякував удові за честь, зроблену йому та його синам, але водночас пояснив, що тут є ще одна особа, скромність якої, і так далі, і так далі. і так далі. Він з великою сценічною майстерністю розкрив перед слухачами таємницю участі гекав у цій усій справі. Але інтерес до оповідання містера Джонса було вже підірвано, і здивування публіка виявилося зовсім не так голосно, як могло бути за інших обставин. Проте місіс Дуглас удала, ніби вона страшенно здивована, і осипала гека такими похвалами і так виказувала свою вдячність, що нещасний майже забув про ті муки, яких завдавало йому нове вбрання, бо тепер він терпів ще гірші муки від того, що всі дивилися на нього і хвалили його. Місіс Дуглас тут же заявила, що вона вирішила взяти гека до себе в дім і дати йому хороше виховання, а згодом, коли в неї будуть зайві гроші, вона допоможе йому розпочати яке небудь скромне діло. Тут настала черга Тома. Том сказав Гекові це не потрібно, гек і сам багата людина. Тільки добре виховання не дало всім присутнім розреготатися з цього дотепного жарту, але мовчанка була трохи ніякова. Том порушив її. У гека є гроші. Може, ви не вірите цьому, але у нього є ціла купа грошей. О, не смійтеся, будь ласка, я вам зараз покажу. Зачекайте хвилинку. Том вибіг із кімнати. Всі здивовано і з цікавістю переглянулися між собою і запитливо стежили за геком. Але той мовчав, ніби йому одібрало мову. Сіде, що таке з Томом? спитала тітка Полі. Він ні, ніколи не знає, з чого чекати від цього хлопця. Я ніколи. Тітка Полі не доказала, бо ввійшов том, згинаючись під вагою мішків. Він висипав на стіл купу золотих монет і вигукнув Ось що я вам казав. Половина цього належить гекові, половина мені. Побачивши таку силу грошей, усі затамували дух. З хвилину ніхто й слова не міг вимовити. І раптом усі заговорили, вимагаючи пояснень. Том охоче погодився. Оповідання його було довге, але дуже захоплююче. Ніхто не наважувався перебити його, всі слухали, як зачаровані. Коли він закінчив, містер Джонс сказав Я думав, що приготував для публіки хороший сюрприз. Але я сам визнаю, що порівняно з цим, мій сюрприз нічого не варта дрібниця. Полічили гроші. Їх виявилося трохи більше за 20 тисяч доларів. Такої суми ніхто з присутніх досі враз не бачив, хоч тут було багато осіб, маєтність яких коштувала далеко дорожче. Розділ 35. Зворотна сторона БАГАТСТВА Слухач може легко зрозуміти, що несподіване збагачення Тома і Гека викликало цілий переполох у вбогому містечку Санкт Петербурзі. Така величезна сума грошей, та ще золотом, здавалася майже неймовірною. Про знахідку стільки говорили, з неї так дивувалися, що багато жителів просто таки глузду з'їхали. Кожен зачарований будинок у Санкт Петербурзі і навколишніх селах було розібрано по деревині, дошка за дошкою, в кожному такому домі розколупували фундамент, шукаючи схованих скарбів. І робили це не хлопці, а дорослі чоловіки. Люди солідні, зовсім не мрійники. Де б не з'являлися Том і гек, їх шанували, вихваляли, милувалися з них. Хлопці не могли пригадати, щоб раніше їхні слова мали хоч якусь вагу, але тепер кожне їхнє словечко підхоплювали і повторяли на всі лади, як премудрість. В кожному їхньому вчинкові бачили щось особливе. Вони ніби втратили здатність діяти і говорити як звичайні хлопчики. Більше того, в їхньому минулому житті знайдено було такі особливості, які ясно показували, що вони були незвичайні діти. Місцева газетка надрукувала їхні біографії. Вдова Дуглас віддала гекові гроші в банк під 6% річних, а суддя течер на просьбу тітки Полі зробив те саме з стомовими грошима. Кожен хлопець мав тепер просто такий величезний прибуток. По долару щодня і навіть у неділю півдолара, рівно стільки, скільки отримував священник. вірніше, скільки йому було обіцяно, бо насправді йому ніколи не вдавалося зібрати цю суму з своїх парафіян. У ті добрі старі часи харч і квартира для хлопчика коштували всього лише долар з чвертю за цілий тиждень, включаючи витрати на навчання, одяг і на баню. Суддя Течер був дуже високої думки про Тома. Він казав, що звичайний хлопець ніколи не міг би вивезти його дочку з печери. Коли Бекі розповіла батькові по секрету, як Том урятував її від різки, прийнявши на себе її провину, суддя був дуже зворушений. А коли Бекі стала просити, що батько не судив його суворо за жахливу брехню, завдяки якій відшмагали його, а не її. Суддя схвильовано заявив, що то була самовіддана, благородна, великодушна брехня, яка гідна того, щоб високо підняти свою голову і крокувати плече в плече з прославленою правдою Георга Вашингтона, тією правдою, яку він сказав про сокиру. Бекі здавалося, що її батько ніколи не був таким гордовитим і серйозним, як тоді, коли він, ходячи по кімнаті, тупнув ногою і промовив ці чудові слова. Вона відразу ж побігла розповісти про це Томові. Суддя течер сподівався, що Стома буде колись або великий юрист, або великий полководець. Він обіцяв подбати, щоб Тома прийняли до Національної військової академії, а після того до найкращої юридичної школи в країні це для того, щоб Том підготувався до будь-якої з цих двох професій, а може, й до обох відразу. Багатство гекафіна. І опіка над ним вдове дуглас вели його у багаті кола, вірніше втягли, втиснули силоміць, і його страждання були майже нестерпні. Вдовині слуги умивали його, чистили йому одяг, причісували його гребінцем і щіткою, щоночі клали його спати на огидно чисті простирадла, де не було жодної брудної плями, яку він міг би притиснути до свого серця, як давнього друга. Він мусив їсти виделкою і ножем, мусив користуватися серветками, тарілками, чайними чашками, мусив учитися по книзі, мусив ходити до церкви, мусив розмовляти так добростойно і чемно, що слова втратили всякий смак для нього. Куди б він не повертався, кайдани і пута цивілізації зв'язували йому руки і ноги. Три тижні він мужньо терпів ці муки, нарешті не витримав і одного чудового дня зник. Дві доби, вдова у великій тривозі шукала його повсюди, його шукали в усіх закутках, не шпурили в річці, думаючи знайти там його тіло. Нарешті, на третій день уранці, Том Соєр догадався заглянути в порожні діжки за старою різницею, і в одній з них він знайшов утікача. Гек щойно проснувся, поснідав, украденими десь недоїдками, і лежав тепер з насолодою, покурюючи люльку. Він був невмиваний, незачесаний, одягнений у те саме старе дрантя, що так прикрашало його в ті дні, коли він був ще вільний і щасливий. Том витягнув його, розповів, скільки тривог і турбот завдав він усім, і переконував йти додому. Обличчя Гека відразу втратило вираз спокійного щастя. Він зажурився і мовив: І не кажи про це, Томе. Я спробував, але нічого не виходить. Томе, це не для мене. Я не звик до цього. Вдова добра, ласкава, але терпіти я не можу їхніх порядків. Вона змушує мене щоранку вставати в певний час хоч не хоч, іди вмиватися, потім розчісують мене, аж тріщить. Вона нізащо не дозволяє мені спати в дровнику. А цей клятий одяг він мене душить, Томе. Та крізь нього, мабуть, і повітря не проходить. І такий він, чорт би його взяв, гарненький, що в ньому ні сісти на землю, ні лягти, ні повалятися де хочеш. З погребів я не з'їжджав уже, здається, цілі роки, та ще ходи до церкви, сиди там і ляпай вухами. Ненавиджу нудні дні проповіді. Навіть мух там не можна ловити, ні гумки пожувати, а в неділю носи черевики, а скидати їх не смій. Вдова і їсть за дзвоником, і спати лягає за дзвоником, і встає за дзвоником. У всьому такі жахливі порядки, що ніяка людина не витримає. Але ж усі так роблять геку. Ох, Томе, це мені байдуже. Я не всі. Мені цього не витримати. Аж моторошно стає, коли тебе так зв'язують, та й їжу здобути там занадто легко, аж нецікаво їсти. Захочеться рибу ловити, проси дозволу, поплавати, проси дозволу, хай йому грець на все проси дозволу. Та мусиш іще висловлюватись так вічливо, що й говорити пропадає охота. Коли б я не тікав іноді на горище і не лаявся там як слід, щоб відвести душу, я помер би, Томе. Вдова не дозволяє курити, не дозволяє кричати, не дозволяє позіхати, потягуватися, чухатися. Потім він викрикнув з особливим роздратуванням і гнівом. І весь час вона молиться, Томе, молиться, щоб їй ласки не було. Зранку до вечора ніколи я не бачив такої жінки. Я мусив був утекти від неї, їй Богу, мусив. А тут і ще скоро відкривають школу, і мені треба було б ходити туди, а цього я вже не витримав би. Слухай, Томе, бути багатим не так уже добре. Багатство це сум і турботи, сум і турботи. Тільки й думаєш, як би швидше здохнути. А оце дрантя, воно мені до душі, і оця діжка до душі. Я вже ніколи їх більше не покину. Томе, ніколи б не мав я такого клопоту, коли б не ці кляті гроші. Візьми ти, будь ласка, мою частку собі і користуйся нею, як хочеш, а мені давай іноді десять центів, але не часто, бо, на мою думку, тільки й те й приємно, що дається важко. Ти за це піди й попросив дову, щоб вона лишила мене на волі. Огеку, геку, ти знаєш, що я не можу зробити так. Це було б нечесно, а до того, коли ти ще трохи потерпиш. От побачиш сам, тобі це життя сподобається. Сподобається? Чи сподобається мені сидіти на гарячій печі, коли я на ній посиджу довгенько? Ні, Томе, я не хочу бути багатим, не хочу жити в їхніх чортових і задушливих будинках. Я люблю цей ліс, цю річку, ці порожні діжки. Я вже від них нікуди не піду. Та хай йому грець. Тільки ми дістали рушниці і маємо печеру і усе, щоб стати розбійниками, як тут з'являються оці чортові гроші і все псують. Том поспішив скористатися нагодою. Слухай, геку, багатство мені ніяк не завадить стати розбійником. Це правда, Томе? З місця мені не зійти, коли неправда. Але, геку, ми ж не можемо тебе прийняти до Ватаги, коли ти не матимеш пристойного вигляду. Радість гека миттю погасла. Не можна буде прийняти мене, Томе, а хіба ж ти мене не прийняв до Ватаги піратів? Так, але то інша річ, розбійники не рівня піратам, здебільшого розбійники належать до вищих кіл, все більше графи і герцоги? Слухай, Томе, ти завжди був мені прителем. Ти ж не виженеш мене з Ватаги, чи не так? Томе, не виженеш, правда? Геку, я, звичайно, хотів би, щоб ти був зі мною, але що скажуть люди? Вони скажуть Фе, ватага Тома Сойера, ну й шантрапатам. Це вони тебе матимуть на увазі, геку. Тобі це, мабуть, не сподобається, і мені, звичайно, теж. Гек з хвилину помовчав, борючись сам з собою. Нарешті він сказав Добре, я повернуся, вдови Дуглас на місяць і постараюсь звикнути. тільки ти вже прийми мене до ватаги, Томе. Гаразд, геку, по руках. Ходім, голуби, а я попрошу вдову трохи попустити тобі вішки». Правда, Томе, попросиш. Це добре. Коли вона хоч трохи попустить вішки, я в затишному місці куритиму і лаятимусь, тоді, може, якось переживу. Коли ти збереш ватагу і підеш у розбійники? О, незабаром. Ми, може, сьогодні зберемо наших хлопців і виголосимо присягу? Що зробимо? Виголосимо присягу. А як це? Ми всі поклянемося стояти один за одного. Ніколи не розповідати таємниць Ватаги, навіть коли нас різатимуть на шматки. Ми вбиватимемо кожного, хто скривдить кого-небудь із нашої ватаги, і не тільки його, а й усіх членів його родини. Це добре, це дуже добре, Томе. Ще пак, і клястися треба неодмінно о півночі, у найглухішому, найстрашнішому місці, яке тільки можна знайти, найкраще у зачарованому будинку. Та, на жаль, усі такі будинки зруйновано. Не біда, аби опівночі, Томе. Вона так. А клястися треба на труні і розписуватися кров'ю. «О, це на щось таке схоже. Це в мільйон разів веселіше, ніж бути піратом. Нехай так, Томе. Я сидітиму у вдови, хоч би мені довелося здохнути. І коли зроблюся справжнім розбійником, і всі говоритимуть про мене. Вона, по-моєму, сама пишатиметься, що дала мені притулок у своєму домі. Закінчення. Тут закінчується наш літопис. Оскільки це історія хлопчика, вона повинна зупинитися саме тут. Якби її вести далі, то вона перетворилася б на історію дорослої людини. Коли пишеш роман про дорослих, то знаєш точно, де зупинитися: на весіллі. Коли пишеш про дітей. Став останню крапку, де тобі буде зручніше. Більшість героїв цієї книги живе й досі. Вони благоденствують і цілком щасливі. Може, коли небудь згодом я визнаю за доцільне знову взятися до історії виведених у цій книзі дітей, і подивлюсь, які вийшли з них люди. Тому я зробив би дуже нерозумно, якби розповів вам зараз про їхнє теперішнє життя. Кінець. Дякую вам за кожну вашу вподобайку і до зустрічі на каналі Світ Казок.